Авдіївка під вогнем мінометів. На Донбасі ворог ударив по житлових кварталах. Що відомо про наслідки цих атак? Доплати до пенсії та нові тарифи на комуналку. Що зміниться в Україні з жовтня та які важливі нововведення є для водіїв? Монобільшість на виїзді. Слуги народу з'їхалися до Трускавця. Які рішення ухвалюють та коли туди навідається президент? Скандальний транзит. «Газпром» порушив контракт та призупинив транзит газу до Угорщини через Україну. Яка реакція Києва? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Міхаїла Саакашвілі затримали у Грузії. Він полетів туди на місцеві вибори, хотів проголосувати, підтримати свою партію, навіть взяти участь у марші на Тбілісі. І це попри те, що уряд країни неодноразово його попереджав. Тільки-но він перетне кордон, його одразу затримують. Зрештою, так і сталося. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Гарібашвілі скликав брифінг та повідомив про затримання Саакашвілі і заявив, що весь маршрут пересування колишнього президента контролювали спецслужби. Тому все зробили на найвищому рівні. Далі пряма мова Гарібашвілі. Процес затримання був під повним контролем. Відомства вжили відповідних заходів, діяли скоординовано. Обрали такий час і місце, щоб для його арешту були мінімальні перешкоди. У Грузії Саакашвілі загрожує тюрма, адже його визнали винним за двома справами і заочно засудили до 3 та 6 років ув'язнення. Також екс-президенту висунуло звинувачення у справі щодо розтрати бюджетних коштів та розгону акції протесту. Однак попри це Міхаїл Саакашвілі широко анонсував своє повернення на батьківщину і навіть викладав у Фейсбуці квитки. Я нагадаю, останні роки Саакашвілі жив в Україні, він має українське громадянство, свого часу був губернатором Одеської області, радником президента, зараз очолює виконавчий комітет реформ при президентові України. А у курортному Трускавці висадився депутатський десант, туди на неформальні зустрічі прибули слуги народу, чекають на міністрів та президента. Той має прибути завтра. У Трускавці політики пробудуть 3 дні. Серед іншого обіцяють узгодити кадрові питання і в уряді, і в парламенті. Тож, як минув перший готельний день слуг і якою буде трускавецька програма, знає наша Христина Гашенко. Туристичне місто Трускавець. Засідання фракції «Слуга народу» запланували тут, у найдорожчому санаторії. А ось поселити депутатів вирішили у дешевших готелях. Сьогодні вони під неабиякою охороною поліції. І в сам готель журналістів не пускають. Чому ви нас не можете? Бо не можуть. От люди ходять, а нам чому не можуть? Виходьте. От люди виходять з готелю? Бо люди у нас проживають в даний момент. Ми теж хочемо поселитися у вас. Я не маю права. Не раді журналістам і в іншому готелі, де поселяються депутати. Тут майже 200 номерів. Найдорожчий коштує 20 тисяч гривень, втім і він зайнятий. Пряма вказівка адміністрації – не пускати кореспондента. Слуг зустрічаємо на сходах готелю. Деякі приїхали на власному авто, інші – потягом. За номери платили по-різному. Хтось із власної кишені, а хтось – коштом партії. Номер коштує близько 3 тисяч гривень. От, ну, це в принципі, те, що можна осилити за депутатську зарплату. За партійні кошти за готель, це буде відображено все в деклараціях, так як в деклараціях відображене минуле наше перебування. А якою ж буде програма у Трускавці, поки розуміють не всі. Багато хто навіть не знає, що буде відбуватися. Та з того, що точно відомо, це кадрові питання. І найбільша політична інтрига тижня – можлива відставка Дмитра Разумкова. Самого спікера у Трускавець не запросили, але говорять про нього багато. У мене є багато і питань до його роботи, є речі, в яких він проявляв стійкість. Скажу, голосування за легалізацію медичного канабісу, саме його позиція, багато в чому завалила той законопроект. А це велика кількість дітей, які не отримали доступ до медичного канабісу, він міг вже працювати. Та спусковим гачком у протистоянні монобільшості та Разумкова став закон про олігархів, бо позиція спікера та партії різнилася. Я вважаю, що є конфлікт між президентом і спікером парламенту. Тому цей конфлікт має бути логічно вирішений. В який спосіб він буде вирішений, ми будемо дивитися. Це залежить не тільки від фракції, це залежить від Дмитра Олександровича також, від позиції президента. Можливим наступником Разумкова в кулуарах називають його заступника Руслана Стефанчука. Сам він тут у Трускавці є. Каже, із ним про
кадрову ротацію не говорили. Усі крапки над «і» щодо з'їзду та головних інтриг розставляє голова парламентської фракції. Він на виїзне засідання прилетів літаком. Давид Арахамія каже, мета з'їзду – обговорити дворічну роботу фракції та уряду, а також плани на наступні 2 роки. Обговорять і відставку Дмитра Разумкова. Сьогоднішній день присвячений результатам. Голови комітету підготовили свої звіти, хто які інституційні реформи вже розпочав, в якому вони стані, скільки нам залишилось ще законопроєктів, яка в нас була швидкість проходження, як пришвидшити, де треба оптимізувати процеси і таке інше. Тобто суто аналіз роботи Верховної Ради за 2 роки. Виїзне засідання проходить за зачиненими дверима, пресу туди не пускають і навіть в секреті тримають, в якому саме приміщенні збираються. Відомо лише, що там мають бути не тільки депутати, але й урядовці. За зачиненими дверима про свою роботу доповів прем'єр Денис Шмигаль. Виконані завдання оцінять, втім без відставки кількох міністрів не обійдеться, запевнили в кулуарах. Жодних імен не назвали. А про долю Дмитра Разумкова говоритимуть уже завтра. Тоді ж на засідання приїде президент Володимир Зеленський. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область. У Києві обстріляли службове авто голови Державної архівної служби Анатолія Хромова. Самого чиновника в машині не було, він перебував у відрядженні в іншому місці. Однак поранення в шию зазнав його водій. Зараз чоловік у лікарні. Стрільця піймали майже одразу, і, як виявилося, чоловік вирішив постріляти з гвинтівки по пташках з балкона і випадково влучив у людину. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Тепер пташиному мисливцю загрожує до 7 років в'язниці. На Донбасі мінометним вогнем накрили мирну Авдіївку. Обстріли пошкодили житлові будинки. Жертв серед цивільних немає. Однак ворог поранив 2 наших бійців. Їх уже ушпиталили. Стан одного пораненого середньої тяжкості, іншого задовільний. Більше про ситуацію на фронті розкаже наш Руслан Смещук. Домінуючі висоти навпроти Горлівки – саме окуповане місто на горизонті. На перший погляд усе доволі мирно, але що ближче до лінії зіткнення, то гарячіше. Зараз ми виходимо на відкриту ділянку, тому бажано нам трошки пришвидшитись. Внизу лабіринти з окопів, укріплень та покинутих будинків. Кожен метр під прицілом, оскільки позиції тут дуже близько, практично впритул одна до одної. Буває, пролітають ворожі безпілотники. Крупнокаліберні кулемети працюють, з танкові протитанкові гранатомети, звичайні гранатомети. Доки працюємо, періодично чуємо вибухи. Цілковитої тиші тут немає апріорі. Клопоту додають і квадрокоптери супротивника. Ті їх переробили з цивільних на ударні, тож з неба очей спускати не можна. Безпілотники літають. Якщо на низькій висоті, то ми збиваємо. На великій висоті можуть нести з собою непонятно що, то ми ховаємось. В окопах, в діндазах. Минулої доби ворог 13 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Один боєць загинув, ще один зазнав поранення. А це вже прифронтовий Торецьк. Тут 10-та гірсько-штурмова бригада сьогодні відзначає 6-ту річницю від дня свого створення. Едельвейси, саме так їх називають у війську. У нас всі хлопці підготовлені, але ворог деколи буває дуже сильно підступним. Бригада завжди дуже плідно готується, дуже багато навчань проходить. І у нас дуже багато досвідчених вже військовослужбовців є, які знають свою справу, і тому командування знає, що ми впораємось. Залучався до створення цієї бригади, і той колектив, який був на початку, він був дуже слабенький. З нічого створений могутній колектив, який має велику повагу і в Збройних силах, і в державі, і імідж, і традиції. Військовиків Едельвейсів нагородили відзнаками. Вже за кілька годин вони знову повернулися на передову. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». СБУ опублікувала відео допиту бойовика, того, який напередодні під час чергування втік із так званої ЛНР і здався українським військовим. Він розповів, що перебрався на окуповану територію кілька років тому, ще підлітком вступив у незаконне збройне формування, в роту до батька, отримав російський паспорт, але розчарувався в ідеях так званої ЛНР та вирішив повернутися. Так було. Ну, вже темніло, мабуть, 7, може, з копійками. Сколько часу?
честно, даже не знаю, ну, больше часа, пока мы шам, пока пролез. Не боялся на мины, какие попали? Страшно. Інтелектуальний кордон з північними сусідами анонсував сьогодні міністр внутрішніх справ. За 2 роки мають повністю переобладнати 100 кілометрів державної межі з Росією та Білоруссю. Щоправда, запрацює все це, якщо будуть гроші. Скільки просять на амбітні плани і в чому полягає інтелектуальність рубежу, розкаже Світлана Шакера. Прикордонне відділення розсипне на Луганщині. За цією лісосмугою – територія Росії. З українського боку повністю облаштована ділянка кордону. Рів, вал, контрольно-слідова смуга, паркани з колючим дротом та вежа. Вже рік в автоматичному режимі тут працюють камери відеоспостереження. Вони можуть зафіксувати автомобіль порушника кордону в радіусі 12 кілометрів. І таких веж вздовж українсько-російської межі вже 15. Дані з цих відеокамер одразу передаються на монітори диспетчерського центру. Бачимо, що наряд служби несе вздовж кордону, веде спостереження. І за допомогою системи відеоспостереження ми можемо навіть розпізнати, ідентифікувати військовослужбовця та його службову собаку. Сьогодні одну з облаштованих ділянок інспектує міністр внутрішніх справ. Прикордонники кажуть, за рік, відколи працює нова система, порушників тут значно поменшало. Було виявлено і припинено спробу незаконного переміщення товарів подвійного використання. Це були парашути, які намагалися протиправні елементи перемістити через державний кордон. Затримано групу протиправних елементів, які намагалися перемістити валюту і цигарки. Облаштовувати українсько-російський кордон взялися ще в 2015-му. Наполовину роботи виконали лише на харківській ділянці. На жаль, от всі ці роки в нас немає жодного підрозділу, де б на 100% було завершено. Десь не добудували там 3 кілометри рокадної дороги, десь не добудували 5 кілометрів протитранспортного рову, десь не завершена система відеоспостереження. Тому в цьому році ми маємо взяти завершити роботи хоча б по 4 таких шифрах. Рік тому роботи розпочали на Луганській ділянці. Встигли обладнати 104 кілометри кордону. На Сумщині роботи ще взагалі не розпочинали. Хоча у МВС мають великі плани – закласти до бюджету фінансування, щоб за 2 роки повністю обладнати рубежі з Білоруссю та Росією. Потреби, які ми порахували на повністю побудову от такого кордону протягом україно-російської, українсько-білоруської ділянки кордону, оцінка складає 17 мільярдів гривень. В основному це вартість, це складає рокадна дорога, яка дозволяє швидко добратися відповідним підрозділам, раз. І по-друге, це інтелектуальний кордон. Якщо кордон з боку Росії хоча б частково вже обладнаний, то за білоруський напрямок взагалі ще не бралися. А звідти нині теж чималі загрози, особливо міграційні. І як ви знаєте, наприклад, Білорусія спеціально дозволила перельот з Азії цілих чартерних літаків, і тисячі людей переходили, намагалися переходити кордон з Литвою, зараз з Польщею. Коли закриються можливості для перетину литовського кордону і польського кордону, український кордон буде під загрозою. Тож, якщо в держбюджеті знайдуться кошти, то зміцнювати кордони вже почнуть навесні наступного року. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Луганська область. Сусідня Польща теж пильна до своїх кордонів. Там знову на 2 місяці подовжили надзвичайний стан на межі з Білоруссю. Останніми днями польські прикордонники фіксують рекордну навалу мігрантів, які намагаються потрапити до ЄС. Тим часом ОПРЄ у своїй резолюції засудила білоруську владу за експорт нелегалів до Європи. А от Польщу та країни Балтії асамблея просить діяти гуманно. Ми повинні закликати країни, про які йдеться, не відступати та забезпечувати захист тим, хто його шукає. Наш моральний і людський обов'язок – надати допомогу тим, хто її потребує. Крім того, надзвичайно важливо дотримуватися законодавства і зобов'язань, взятих на себе державами-членами ЄС. Управління кордоном має повністю відповідати європейському та міжнародному праву. У ЗМІ це вже називають репетицією другого північного потоку. Сьогодні російський «Газпром» без попередження зупинив транзит газу територією України в напрямку Угорщини. Це результат підписаного договору між Будапештом та Москвою. Днями вони вирішили прокачувати блакитне паливо в обхід нашої ГТС. Що це означає для України, розкаже Олена Абрамович.
Це сталося менш ніж за тиждень. У понеділок Угорщина та Росія підписали новий газовий контракт про постачання палива в обхід України. І вже в п'ятницю вранці українська труба спорожніла. Відзвітував про це оператор газотранспортної системи України. 1 жовтня з початку нової газової доби зупинено транзит природного газу територією України у напрямку Угорщини. Заявки на транзит газу не надійшли, незважаючи на те, що потужності з України на вихід в Угорщину законтрактовані на весь газовий рік у розмірі 24,6 мільйонів метрів кубічних на добу. Для України це створює три проблеми. Перша – втрата доходів за транзит газу нашою територією. Друге – падіння тиску у трубі і додаткові витрати для його підтримки. Третє – віртуальний реверс газу з Угорщини став неможливим. А інших шляхів імпортувати паливо звідти Україна не має, зазначив оператор ГТС. Для угорської влади ж навпаки вирішилась проблема з нестачею газу у зимовий період. Правда в тому, що нам потрібен газ, і питання постачання енергії та енергетичної безпеки не слід поєднувати з політичною критикою проти Росії. Я поважаю Україну і бажаю українському народові успіхів, але щодо газу ми повинні зважати на інтереси угорців, а не українців. В Угорщині незабаром парламентські вибори. На газових біржах нові рекорди цін через сповільнення поставок газу з Росії. У низці країн ЄС ціни на газ та електрику злетіли. І за таких обставин Росія зробила пропозицію, від якої угорська влада не змогла відмовитись. Довготривалий контракт з такими цінами, які дозволять зараз знизити тарифи для населення. Я уклав дуже хорошу угоду з росіянами щодо ціни. Ми погодили формулу, яка значно краща, ніж та, що була. Тому завдяки цьому контракту ми можемо отримувати низькі ціни в Угорщині. І яким чином цей газ доставляють, уже від нас не залежить. Українська влада вирішила скаржитися до Європейської комісії, щоб там проаналізували, чи не порушує новий контракт угорців з росіянами угоди про асоціацію України з ЄС. Будапешт такий крок обурив. Керівник адміністрації угорського прем'єра пообіцяв блокувати Україну на шляху до НАТО. І заявив, що тут Київ першим почав суперечку, ухваливши кілька років тому нові освітні закони. На думку Будапешта, вони утискають права національних меншин. Ось як на це відреагували в українському МЗС. У відносинах з Угорщиною дуже важливо відділяти, знаєте, як каже приказка, не плутати грішне з праведним. Газ – це грішне, а захист нацменшин, розвиток чи забезпечення прав української громади в Угорщині, угорської в Україні – це праведне. Ще раз наголошу, що ми готові і прагнемо до нормальних, повноцінно нормальних дружніх стосунків з Угорщиною, які враховуватимуть повністю національні інтереси обох країн. В Єврокомісії на суперечку поки що не відреагували, проте і Київ, і Будапешт налаштовані боротися до останнього. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу Інтер. Нові комунальні тарифи, знижка за ощадливість та ціна на блакитне паливо 30 гривень за кубометр. Від сьогодні в Україні запрацювала низка нововведень. Яких саме змін варто чекати з 1 жовтня, розбирався Олександр Васильченко. Тримайте надбавку. Уряд розщедрився для пенсіонерів. Усі, хто старше за 75, отримуватиме тепер щомісяця додатково 400 гривень. Зокрема, для цієї вікової категорії зросла і мінімалка до 2,5 тисяч гривень. Є новина для тих, хто отримує субсидії. Кабмін подовжив дію спеціальних нормативів. Тобто, якщо регіон в опалювальний сезон потрапить у червону зону карантину, норми споживання газу, електрики і води автоматично збільшаться на 50%. І в опалювальний сезон входимо з підвищеними тарифами. Від сьогодні опалення подорожчало до 40%. Щоправда, цей максимум залежатиме від регіону і форми контракту з постачальником. Якщо це річний пакет, вартість залишається мінімальною. Помісячний – ціна ринкова. Приміром, у Дніпрі за куб газу правлять 12 гривень, а жителям столиці такий самий обсяг продають за більш ніж 30. Приємним сюрпризом стала зміна тарифу на електроенергію. Кабмін зменшив вартість кіловата до гривні 44 копійок. Щоправда, лише для тих, хто економить. Для решти вартість поки що незмінна. Платитимемо, як раніше, гривню 68. Починаючи з 1 жовтня, тариф на електроенергію буде знижено до гривні 44.
за кіловат для 80% українських сімей. Новація жовтня – електронні лікарняні. Від сьогодні на роботу не потрібно нести жодних паперових довідок. Не треба йти за ними повторно до самого лікаря. Все віднині онлайн. Лікар формує висновок у реєстрі, далі пацієнт отримає смс і документ потрапляє в реєстр пенсійного фонду і соцстрахування, де вже безпосередньо нараховуються виплати. І роботодавець може за цим стежити. А ще сьогодні стартував осінній призов в армію. До лав Збройних сил покличуть понад 13,5 тисяч строковиків від 18 до 27 років. До служби в зоні ООС, запевнили в Кабміні, новобранців не залучатимуть. Олександр Васильченко, Василь Дедін, подробиці, телеканал «Інтер». Підняти мінімальну пенсію удвічі вимагають опозиційні депутати. Вони вже подали свої поправки до проєкту бюджету на наступний рік, адже в документі закладене дуже скромне підвищення пенсії, трохи більше, як на 100 гривень, а відтак пенсіонери змушені виживати. Як це змінити? Сьогодні, в День людей похилого віку, говорили народні обранці. Мы подали все поправки в бюджет на 2022 год, чтобы уровень пенсии и минимальная пенсия была не ниже 5500 гривен. И мы выиграли конституционные суды и требуем, чтобы власть их выполняла. Не хотят заботиться о стариках, не хотят сегодня помогать людям, так пусть идут в отставку. Мы постоянно будем вносить изменения в бюджет, уже это сделали следующего года, который увеличит финансирование вам, которое позволит вам почувствовать поддержку. Мы постоянно вносим бюджет и законы, и по нашему иску отсудили Конституционным судом право чернобыльцам получать льготы и еще много таких вещей. Да, сегодняшняя власть не выполняет эти решения судов, но завтра они и будут выполняться. Те законодательные инициативы, те постановления, которые вы считаете нужным с моральной точки зрения, с материальной, принять, мы будем их брать на вооружение, вносить в парламент и добиваться, чтобы они были приняты. Это будет тяжелый труд. 1,5 тисячі дітей були в небезпеці. Сьогодні зранку в Києві сталася пожежа у школі. Будівлю швидко охопив дим та клуби їдкого диму. Зайнялося в їдальні, школярів терміново евакуювали. Що стало причиною пожежі та чи є постраждалі, з місця повернулася Ірина Марків. Це просто капець. Клуби диму, сморід та евакуація. Посеред другого уроку учнів Київської інженерної гімназії підняли по тривозі. Було повідомлено завдяки системі оповіщення про те, що у школі тривога. У нас була тоді фізика, нас вчителька вивела на подвір'я школи. Дим було чутно аж в кабінетах, але більш на коридорі та на першому етажі. Зі школи вивели 1,5 тисячі учнів. Паніки не було. Скоріше цікавість, кажуть самі діти. Тож одразу дістали телефони і все знімали на відео. Ми дуже швидко, до нас приїхали пожежні, приїхала швидка допомога, поліція. Горіло на першому поверсі в їдальні. На пожежу приїхали зо 20 рятувальників та 4 одиниці техніки. Поширення вогню не було. Його швидко загасили. Пожежа виникла на першому поверсі в їдальні 4-поверхової будівлі. О 10 годині 31 хвилину пожежа на площі 25 квадратних метрів була локалізована. Попередньо причиною займання стало коротке замикання електропроводки. Останні висновки надасть експертиза. У пригоді ніхто не постраждав. І цьому рятувальники завдячують педагогам, які швидко зреагували і вивели дітей. Ірина Марків, Сергій Коваль. Подробиці. Телеканал «Інтер». Перемога школяра на Олімпіаді – вчителю фінансовий стимул, бо за це педагогам платитимуть премії. Так пообіцяв Володимир Зеленський на зустрічі з освітянами. Президент привітав педагогів із професійним святом, адже в першу неділю жовтня – День вчителя. До свята 21 викладач отримав нагороди. Ми поки що не можемо, ви знаєте, відобразити вашу роль у тих заробітних платах, на які ви дійсно заслуговуєте. Це правда. Ми будуємо, ремонтуємо сьогодні школи, садочки, але поки що зробили далеко не всі. І є проблеми з інтернетом, є проблеми з автобусами, з обладнанням. І все це також правда. Але я
скажу вам відверто, працюю над тим, щоб все це виправити разом з урядом, разом з міністром. А у Міністерстві освіти вчителів закликають щепитися. Хоча вже зараз, за словами міністра, принаймні одну дозу вакцини отримали майже 80% педагогів. До речі, цього достатньо, аби школи працювали очно у жовтій зоні. Та проблема в тому, що імунізація освітян по регіонах нерівномірна. Найкраща ситуація у Києві, а от найгірша – на Прикарпатті та Херсонщині. І це при тому, що хворих на коронавірус щодня більшає. За минулу добу плюс 12 тисяч. До лікарень госпіталізували 2,5 тисячі людей. 172 пацієнти померли від ускладнень. Лідерує за кількістю заражених Харківська область. Якість води в Україні взялася перевіряти Державна екоінспекція. Першим пунктом пішла з рейдами по очисних спорудах. Розпочали інспекцію зі столиці. Хто потрапив під контроль і які результати перевірки, розкаже Даніл Снісар. Фосфати, нітрати, амонійний азот і ще з десяток хімічних сполук. Щороку до головної водної артерії країни річки Дніпра скидають понад 4 мільярди кубометрів стічних вод. З них майже мільярд неочищених взагалі. І так по колу. Спочатку забруднена вода труїть рибу, а потім знову потрапляє у труби і витікає з наших кранів. Очисні споруди, які не в кожному населеному пункті є, вже давно перестали ефективно виконувати свою функцію. Результат страждають усі – і довкілля, і ми через вживання неякісної води. Долати водну кризу постановили на Радбезі і розробили стратегію. Про це говорили і напередодні на Конгресі регіональних та місцевих влад. Ця програма покликана забезпечити мільйони громадян України якісною питною водою. До того ж, мають бути зменшені обсяги неочищених стічних вод. Маємо визнати, ситуація з водною інфраструктурою в Україні незадовільна. Втілювати програму почали з перевірок. За це взялася Державна екологічна інспекція. Ми перевіримо всі водоканали і всі підприємства забруднювачі. Також працювалось питання відходів і окреме доручення по перевірці сміттєзвалищ Київської області, а також підприємств, що утилізують медичні відходи, тому що саме відходи, вони також тісно пов'язані з засміщенням і забрудненням водних об'єктів, поверхневих, ґрунтових вод. Бортницька станція аерації. Сьогодні із ревізією приїхали сюди. Ця станція – головний біль для жителів одразу кількох лівобережних масивів столиці, бо там стоїть жахливий сморід. У Бортничі стікаються всі стічні води Києва і ще 15 прилеглих містечок і селищ. Рідину тут очищають та зливають. Це очищена вода після споруд очистки. Потім цей магістральний канал йде до річки Дніпро, де змішується з водою річки Дніпро. Та проблема в тому, що станція аерації зведена ще у 60-ті роки. Вона давно застаріла та потребує реконструкції. Та поки справа далі розмов не йде. Сьогодні фахівці екоінспекції взяли зразки води, яку станція скидає вже після очищення. В лабораторії її перевірять на відповідність нормам вмісту хімічних сполук. В разі виявлення порушень, вказати на ці порушення – в разі виявлення суттєвих чи тих порушень, які можуть призвести до значних наслідків, припиняти діяльність, накладати збитки. Завдання державних екологічних інспекцій в регіонах і центрального апарату – провести об'єктивні оперативні перевірки діяльності підприємств-забруднювачів. Протягом цього року під час перевірок Державної екологічної інспекції близько 4 тисяч адміністративних протоколів про адміністративні правопорушення у сфері забруднення водних саме ресурсів було складено. Наскільки чисто працює Бортницька станція аерації, дізнаємося за тиждень, коли будуть готові результати лабораторних досліджень. Даніл Снісар, Василь Дензін, подробиці, телеканал «Інтер». З'явилася нова інформація щодо затримання Міхаїла Саакашвілі у Грузії. У грузинських ЗМІ з'явилося фото, на якому його ведуть два правоохоронці. А також інформація, що його помістили у в'язниці Руставі. Туди вже виїхав громадський захисник. А до того Саакашвілі виклав на своїй сторінці у Фейсбуці відеозвернення, в якому заявив, що розуміє, що його затримують у Тбілісі, нічого не боїться, а ще закликав усіх грузинів йти на вибори. Міхаїла Саакашвілі затримали сьогодні, про це повідомив прем'єр Грузії.
Саакашвілі хотів проголосувати на виборах, попри те, що на батьківщині на нього чекає тюрма, бо його визнали винним за двома справами і заочно засудили до 3 та 6 років ув'язнення. Також екс-президенту висунули звинувачення у справі щодо розтрати бюджетних коштів та розгону акції протесту. На фінішній прямій на Дніпропетровщині майже завершили будівництво кільцевої дороги. Вона з'єднає трасу на Запоріжжя із Південним мостом. Уже заведено 3 шляхопроводи і тунель для проїзду габаритної техніки. А ще на під'їзді до аеропорту побудували 2-рівневу транспортну розв'язку. Вартість цього будівництва складає 1 мільярд 760 мільйонів гривень. Але воно ще зараз коригується. Будівництво дуже складне, тому що це перший обхід міста Дніпра. До цього місто Дніпро взагалі не мало жодного обходу. І весь транспорт, весь вантажний транспорт рухався тільки містом. Ми розвантажимо місто від транзитного транспорту. Це ж ми ж розуміємо, що в основній своїй масі це великий транспорт, який руйнує наші дороги, загрізнює екологію, стає причиною заторів, стає причиною дорожньо-транспортних пригод. Повна кадрова свобода. Голові правління «Нафтогазу» Юрію Вітренку дозволили без узгодження з наглядовою радою звільняти та призначати працівників компанії. Взагалі, «Нафтогаз» цього тижня в центрі уваги, насамперед, через тарифні перспективи, бо на європейських хабах ціна газу зростає щодня. Сьогодні знову рекорд – майже 1200 доларів за 1000 кубів. А Україна зобов'язана рівнятися на ринкові ціни, принаймні для бізнесу та промисловості. Тож, по чому «Нафтогаз» продаватиме паливо і яких цін чекати людям та бюджетним установам? Дивіться далі. Опалювальний сезон в Одесі ще не розпочався, а люди вже хвилюються. Хоча для більшості українців нічого не зміниться. Для них діятиме річний газовий тариф – менше 8 гривень за куб. Та як вижити в цій ситуації тепловикам – питання. Бо вони, по-перше, купуватимуть паливо за ринковими європейськими цінами. А по-друге, платити за газ повинні авансом. Це є досить складні договірні умови. Вони передбачають собою і сплату авансових внесків, і безакцептне списання з рахунків теплопостачальних підприємств. Також вводяться штрафні санкції у розмірі 10% у разі несвоєчасної сплати за спожитий газ. Умови вільного ринку газу б'ють не лише по тепловикам, а й по місцевій владі, бо їй треба шукати гроші на обігрів бюджетних установ – дитсадків, шкіл та лікарень. Люди платять у місцевий бюджет, який формується за рахунок ПДФО, на 85% для того, аби у місті була школа, була лікарня, був парк, був тротуар, були дитячі майданчики, система охорони здоров'я, соціальні програми. І тепер місто повинно відмовитися від всього цього, аби заплатити за тарифи, аби вони були посильні для простих людей. Для цих самих бюджетних організацій ціна газу зараз для них біржова. Це где-то 22 гривні за куб. Без учета стоїмості доставки. Напередодні центральна влада зібралася на конгрес разом із представниками місцевих влад. Там вони підписали меморандум із «Нафтогазом» про непідвищення тарифів. Він має діяти на час опалювального періоду. І за ним для населення газовий тариф має бути 7,5 гривень за куб, а для бюджетної сфери – 13,5 гривень. Однак ще до меморандуму одеська влада вже вклала договір із «Нафтогазом». «Нефтегазтрейдинг» предложила государственній компании, коммунальной тепловой компании заключить договор в одностороннем порядке с условиями изуверскими, я скажу так. И, к сожалению, городской совет поддержал для того, чтобы не срывать отопительный сезон. Наша фракция голосовала против, потому что мы считаем, что это давящий подход, подход монопольный и подход... Сразу ми прив'язуємося к котировкам голландської біржі по ціні на газ. Також по договору з нефтегазтрейдингом теплові системи і комунальні підприємства теплові міста обов'язані платити авансові платежі, що влече за собою великий касовий розрив. Опозиційні депутати впевнені, подорожчання газу люди хоч і не побачать у своїх платіжках, та все одно відчують на своїх гаманцях. Повищення ціни на газ на більше 30 гривень за куб повлече за собою повищення тарифов на тепло, повышение тарифов на все, собственно, на все категории товаров. Потому что энергоносители заложены в стоимости всех товаров народного потребления. Поэтому нас ждет очередной виток инфляции, нас ждет повышение тарифов на тепло. И я думаю, что, скорее всего, что власть не сможет удержать тарифы для населения на уровне 8 гривен за куб. Ситуация еще более пагубная. Ведь на субсидии
на следующий год заложили всего 38 миллиардов гривен. Інше питання – хто покриватиме збитки тепловикам між ринковою ціною на газ, за якою вони його купуватимуть, а зараз це більше тисячі доларів за тисячу кубів, і фіксованими тарифами, які прописані в меморандумі. Центральна влада обіцяє дати на місця грошову допомогу. І вже зрозуміло, це мають бути колосальні гроші. Збережені тарифи минулого опалювального сезону для населення та бюджетної сфери – потребуватиме від органів місцевого самоврядування додатково 25 мільярдів гривень. Чи знайдуть їх в бюджеті – поки питання. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Пошукати додаткових грошей – завдання із дірочкою зараз для урядовців і для політиків. Експерти побоюються, що знову дефіцит бюджету покриватимуть із гаманців українців. Показовим є податковий або, як його ще називають, ресурсний законопроєкт. І якщо його ухвалять, 30 мільярдів держскарбниці гарантовані. Та чи можна піти менш радикальним шляхом, питала Олена Логінова. Прем'єрний показ бюджету 2022 відбувся. Уряд затвердив проєкт головного кошторису і презентував його парламенту. Але в тому, що він розтягнеться на серії, немає сумнівів. Показники не влаштовують фракції, тож до першого читання депутати вноситимуть поправки. А сам документ під куполом розглянуть у 20-х числах жовтня. Хочу нагадати, дефіцит майбутнього бюджету українського на 22-й рік буде становити 188 мільярдів. Де взяти додаткові кошти? Експерти не виключають, що урядовці спробують знову залізти в кишені пересічних українців. І наводять за приклад податковий законопроєкт 5600. Його вже ухвалили в першому читанні. І він змінює механізм оподаткування на землю, нерухомість, видобуток надр. Найстрашніші норми, які там залишаються, це розширення повноважень податкової служби на проведення перевірок і те, що б'є майже по кожному, хто володіє земельною ділянкою, це так зване мінімальне податкове зобов'язання. Це буде стосуватися тих, хто має земельні ділянки за межами населених пунктів. І от за рахунок цих таких податкових новацій і таких більш жорстких регуляцій уряд планує зібрати 25-30 мільярдів. Ділитися доведеться і аграріям. Продав урожай, заплатив скарбницю податок. Якщо заробіток становив понад 72 тисячі гривень на рік, відрахують 18% плюс 1,5% військового збору. Дуже багато ініціатив, які прописані в цьому законопроекті, стосуються звичайних українців або малого бізнесу, малого фермерства, зокрема. Там нема позитивних моментів для українців. Там всі моменти – це якраз є здорожчання окремих видів продукції, це погіршення адміністрування і так далі. Але взяти гроші можна із інших джерел, переконують експерти, і не таким радикальним шляхом. Приміром, нещодавно Рахункова палата заявила, що 33 мільярди гривень можна закумулювати з податку на прибуток підприємств, акцизу на імпортні тютюнові вироби та рентної плати за користування надрами. В бюджеті не враховано доходів на 33 мільярди. Співставляючи ці цифри, ми розуміємо, що якщо врахувати ці доходи, які Рахункова палата їх побачила, а уряд їх не побачив, то не треба тоді підвищувати податки для, наприклад, власників землі. Не треба знущатися над аграріями, не треба оподатковувати там третій продаж квартири. І тоді фокус дискусії стосовно податків можна буде змістити на справді проведення податкової реформи і запровадження стимулів. Я би розглядав якісь ініціативи щодо зменшення податкового навантаження на бізнес. Уже тривалий час бізнес говорить про суттєво шкідливу високого навантаження на заробітну плату. Тепер податковий законопроект готують до другого читання. Попереду ще багато поправок і зауважень – понад 11,5 тисяч. Олена Логінова, Павло Лисенко, В'ячеслав Фролов. Подробиці – телеканал «Інтер». Нараховував собі премії та виписував зарплати попри відсторонення від посади. Слідчі ДБР поставили крапку у справі Олександра Тупицького і тепер скерують її до суду. Колишній голова Конституційного суду та бухгалтерка, за даними слідства, втручалися в роботу автоматизованої системи, підписували електронні документи та платіжні доручення. І таких маніпуляцій нарахували понад 200. Підозрюваним загрожує до 6 років ув'язнення. За його вказівкою були незаконно підписані електронні платіжні доручення на виплату заробітних плат, премій, матеріальних допомог
та інших виплат працівникам секретаріату Конституційного суду України. Дії колишнього голови та головного бухгалтера Конституційного суду України кваліфікуються за статтями підбурення, пособництва та несанкціонованого втручання в роботу автоматизованої системи. Довічне ув'язнення без права на помилування. У Великій Британії засудили поліцейського, який викрав, зґвалтував та вбив молоду жінку. Чому цей злочин вважається одним із найжорсткіших за всю історію лондонської поліції? Та що пов'язує засудженого копа з Україною, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Ця історія сколихнула країну. 33-річна Сара Еверард зникла ввечері дорогою додому. Понад тиждень її шукали з надією, що жінка жива. Та як виявилося, Еверард загинула в ніч зникнення. Її викрав поліціянт, який саме повертався з робочої зміни. Вейн Казінс працював в елітному підрозділі з охорони дипломатичних установ. І на відміну від патрульних, він навіть мав право на носіння зброї. Саме завдяки поліцейському посвідченню Казінсу легко вдалося викрасти жінку. Вона покірно дозволила надіти на неї кайданки та сіла в машину. Сара стала випадковою жертвою Казінса, але злочин був спланований. Чоловік спеціально орендував автівку, він зґвалтував жінку, задушив її паском, спалив у порожньому холодильнику та викинув останки в лісі. Це один із найстрашніших злочинів за 190-річну історію лондонської поліції. Я шокована тим, що цей чоловік використав своє службове становище для обману. Його дії – жахлива зрада всіх принципів поліції. Цей чоловік зганьбив нашу службу. Поліція вийшла на слід Казінса завдяки відео з камер спостереження. Під час арешту він присягався, що не знає жінки, але згодом визнав вину. А крім цього, зізнався ще в одному зґвалтуванні, що скоїв на початку березня. Казінса засудили до найжорсткішого покарання – довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Я погоджуюся з вироком, адже цей чоловік більше ніколи не зможе ходити вулицями нашої країни. Також правильно продовжувати перевіряти поліцію, щоб зрозуміти, як могло статися так, що він потрапив до лав офіцерів. Дружина Казінса на оголошення вироку не з'явилася. Вона стежила за судом онлайн. Олена – українка, познайомилася з Вейном по інтернету. Одружилися 15 років тому і виховували двох дітей. Жінка не спілкується із пресою, але її українські родичі запевняють, що Казінс був чудовим батьком та чоловіком. На початку літа Олена публічно висловила співчуття батькам загиблої Еверард та зізналася, що не помічала в поведінці чоловіка жодних натяків, які б попереджали про невідворотність трагедії. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Гвинтокрил власноруч. На Рівненщині аматори-винахідники сконструювали та виготовили вертоліт. Вони не авіатори, а інженери. Після тривалих випробувань апарат все ж здійнявся у небо. Як виглядає інженерний хендмейд та на що спроможний, дізнавалася Сніжана Сидорук. Ось так на власній автівці Олександр Войтович вивозить свій винахід. У причепі змайстрований власноруч гелікоптер. Двигун взяти з автомобіля Honda Civic об'ємом 1,5, потужністю до 100 кінських сил. Редуктор – основа Ford Sierra головної передачі. Ford Sierra – вал несучий з піввісі, зроблений з іла лісовоза звичайного. Це диво техніки втілення дитячої мрії, каже Олександр. Він ще з дитинства хотів піднятися в небо. Тепер йому 39 і зробити це він може на власному вертольоті. Літак – менш складна машина, ніж гелікоптер. В літаку двигун на взльоті тільки працює на максимальних обертах, а в гелікоптері двигун працює постійно на одних тих самих обертах. До авіації чоловіки не мають жодного стосунку. Олександр працює інженером на Рівненській атомній електростанції, а допомагав йому батько, теж інженер. Каркас зробили з дюралю, більш міцного сплаву алюмінію. Якісь деталі купили, якісь виточили самі на верстаті. Справжні у вертольоті лише лопаті. Лопасті йдуть з К-26. Це вертольот радянські. Вони в стандарті йдуть 6 метрів, а тут 3 метри обрізано. Найдовша відстань, яку пролетів Олександр, півкілометра. У небо здійнявся поки на 7
метрів. Є дві педалі і ручка циклічного шагу, ручка шагаз, так як називається, от вона. Тут додається газ, як просто як в мотоциклі практично крутиш. Баку бензину вистачає на годину льоту, та стільки часу пілот літати ще не наважувався. Переживаєш, щоб не було ніяких відмов, тому що ну, небо не пробачає помилок. Випробовують гелікоптер лише в полі за селищем. Захопленню авіатора-аматора сусіди тільки дивуються. Всі в захваті, бо ні в кого такого немає, а в Рафалісі вже є. Власний гелікоптер – задоволення не з дешевих. Конструктори кажуть, на витрачені гроші можна було придбати автомобіль. Та це не цікаво. Ми ще з сином хочемо зробити трьохмісний вертоліт, такий, щоб можна було полетіти десь з точки А в точку Б. Ну і, в принципі, потім можна сертифікувати його. Снежана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. І вже є реакція української влади на затримання Міхаїла Саакашвілі. За словами прес-секретаря президента Сергія Нікіфорова, Володимир Зеленський занепокоєний новинами про затримання Саакашвілі і тоном заяв в Грузії щодо розвитку ситуації. Україна звертається до Грузії за роз'ясненням причин затримання, а консули працюють над наданням допомоги. Також посла Грузії викликали у МЗС України для отримання офіційної інформації щодо затримання. З'явилося відео затримання Міхаїла Саакашвілі у Тбілісі. Нагадаю, Саакашвілі зараз є головою виконавчого комітету реформ при президентові України, а також має громадянство України. Сьогодні він прибув у Грузію для участі у виборах. Там його одразу затримали і помістили у тюрму Роставі, оскільки у себе на батьківщині він проходить у низці кримінальних справ. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.